Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про дитячі космічні мрії. Їх малеча може зобразити на папері та взяти участь у конкурсі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Владислава Жарняк. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Владислава, розкажіть про цей конкурс, яку саме він має назву і з якою ж метою проводиться? Громадська організація «Асоціація Ноосфера» за підтримки свого співзасновника, підприємця і мецената Макса Полякова уже вп'яте проводить конкурс дитячого малюнка «Ноосфера Space Art Challenge». Щороку цей конкурс присвячений космосу, це малюнки на космічну тематику. Цього року тема конкурсу «Мої космічні мрії». Власне, за 5 років, з 2019 року, цей конкурс дуже полюбився діткам. За 5 років його проведення ми зібрали понад 30 тисяч дитячих малюнків з різних куточків України. Тому ми сподіваємося, що цього року учасники теж будуть активними. Ось так, така велика кількість, і дійсно люди, діти люблять малювати, для них це в радість. Яка ж сама основна мета конкурсу, чому саме дітей залучаєте, чому створювати, малювати, відображати свої мрії? Власне, ми хочемо дати дітям майданчик для того, щоб вони проявили себе, проявили свою креативність. Хтось з цього малюнку може, в принципі, відкрити для себе космос як можливість розвиватись у цій сфері у майбутньому, досліджувати Всесвіт, навчатися у цій сфері. Вік наших учасників від 3 до 17 років, тобто дітки з 3 років можуть зацікавитись для себе далекими планетами, зірками, і хто знає, можливо, з них виростуть колись астронавти. Ось так, дійсно. А пригадайте, будь ласка, як це було в минулі роки? Ви говорите, що вже вп'яте проводиться цей конкурс. Що тоді зображували діти? Що малювали? Які були переможці? Скільки їх? Щороку у нас є 9 переможців у 3 вікових групах. Цей рік не виняток. Тобто у нас 3 вікові групи від 3 до 7 років, від 8 до 12 років і від 13 до 17 років. Щороку тематика трішки відрізняється. Вона, її об'єднує тема космосу, але діти малювали супутники, малювали Україну у космосі. Цього ж року ми обрали тему «Моя космічна мрія», тому що що б не сталося, і яка б ситуація не була навколо, діти повинні не припиняти мріяти. Вони повинні знати, що їхні бажання і мрії повинні збуватися. І що те, що у нас всередині, ніхто у нас не відбере. У нас з попередніми конкурсами сталася така ситуація, що у 2022 році ми оголосили про початок конкурсу, але, на жаль, 24 лютого перевернуло з ніг на голову наш світ, і конкурс довелося призупинити. Ми думали, як би нам підтримати цих діток, підтримати, в принципі, українських дітей, які знаходились під стресом, який важко собі уявити. І тому наша організація звернулася до австралійської письменниці Джейд Метер. Вона пише казки для дітей, в неї, зокрема, є космічні історії. Ми хотіли перекласти одну з цих космічних історій українською, щоб наші діти могли відволіктися. Але вона зайшла на сайт, подивилася ці малюнки українських дітей і запропонувала написати саме для них казку. Казку, яка присвячена українським дітям, казка, яка про українських дітей. І так з'явилася книга «Космічний готель Україна». Вона в Австралії вийшла у видавництві Storyberries англійською. Українською її переклала громадська організація «Асоціація Ноосфера», і ми видали ось таку книжечку. Вона двомовна, але найцікавіше у ній не це. Найцікавіше те, що ілюстраціями до книжки стали саме малюнки дітей. Це наших дітей, українських учасників конкурсу «Ноосфера Space Art Challenge». Тут понад 300 малюнків, їх можна довго розглядати, вони всі чудові. Обкладинка – це також малюнок нашої української дівчинки. Тому дуже раджу передивитися, почитати. Тим більше, що казка про дитячі мрії, про те, як вони повинні збуватися, і про те, що якщо собі придумати свій класний космічний світ, він обов'язково повинен втілитися у життя. Окрім того, наших українських діток підтримав французький художник Жюльєн Малан. Це відомий мураліст. Можливо, всі бачили його мурал «Україна в дії». Маленька дівчинка, яка несе український прапор і топче російські танки. Разом з ним ми відтворили цей мурал у вигляді арт-мозаїки з малюнків учасників конкурсу «Ноосфера Space Art Challenge». Його можна побачити на сайті нашому, і також він є на банерах у парку Гагаріна в Дніпрі.
Ось так, от дуже цікаво. Дякуємо, що розповідаєте. За вашими висновками, от яким бачать діти нині космос? Чи таким же, яким він є, чи щось уявне, щось вони хочуть дофантазувати, домалювати? Знаєте, ми бачимо по наших дітях, що вони бачать космос, по-перше, яскравим, а по-друге, українським. Практично на кожному малюнку дитини ми бачимо прапор України, ми бачимо космонавтів з нашими шевронами. Ми бачимо карту України серед зірок. І насправді мені здається, що саме за цими дітьми, які бачать Україну в космосі, вони і будуть будувати оце велике космічне майбутнє нашої країни. Дійсно, гарні слова, дякую. Пані Владиславо, які умови участі в конкурсі цьогоріч, який вік, які категорії дітей можуть брати участь? Як я вже казала, можуть взяти участь дітки від 3 до 17 років. Ми не обмежуємо ні в техніках, ні в форматі. Тобто діти можуть виражати своє творче бачення у будь-який спосіб. Для того, щоб взяти участь, потрібно зареєструватися на сайті громадської організації Асоціація «Ноосфера», завантажити малюнок і чекати оголошення результатів. Малюнки приймаються до 28 квітня, а вже 13 травня ми оголосимо переможців, по троє переможців у кожній віковій категорії. На сьогодні вже є надіслані якісь роботи, якісь малюнки, що діти малюють? Так, діти вже надсилають, і ми згодом будемо публікувати ці малюнки у наших соціальних мережах, на сайті, щоб всі теж могли з ними ознайомитись, бо, направду, вони чудові. Ви їх бачили вже, ці роботи? Розкажіть, що вони там зображують? Вони зображують те, як вони мріють. Вони зображують яскраві планети, прибульців, астронавтів, все те, як вони собі уявляють космос. І хочу вам сказати, що незалежно від того, чи це 3 рочки, чи це 15, чи 17 років, роботи чудові. І ми не можемо сказати, що професійні, але те, що вони дуже творчі, дуже цікаві і не банальні, це точно. Пані Владиславо, хто та як буде оцінювати роботу? Чи це якесь буде журі, чи це так само будуть діти, можливо, обирати переможців? Ви сказали, 9 буде переможців. От як відбуватиметься сама оцінка? Оцінювати будуть фахівці з нашої команди, і оцінювати вони не будуть професійність чи дотримання якихось певних технік. Головне – це оригінальність ідеї і її вираження. Скільки на сьогодні вже робіт надіслали вам? Наразі не можу сказати точну кількість, але вже достатньо багато, і ми сподіваємося, що кілька тисяч точно буде, як і щороку. Чи є обмеження по кількості? Чи можна безлімітно слати роботи? Можна безлімітно слати, і ми заохочуємо, тому що насправді це творчість, це чудово, це можливість для дітей показати свій внутрішній світ через малюнок. До речі, чи може дитина надіслати, припустимо, кілька малюнків своїх робіт? Так, може. Може. Може родиною навіть, так, якщо це братик, сестричкою, так, разом, звичайно, робити композиції. У нас дуже часто беруть участь цілими сім'ями, брати, сестри. І це насправді теж чудово, тому що це гуртує дітей. Пані Владиславо, що отримують переможці? За що вони будуть боротися в своїй творчості? Вони отримують від нас подарунки. Я не буду розголошувати, які, щоб це було сюрпризом, але скажу також, що у нас щороку беруть участь також цілими школами, садочками, ліцеями. І ми вирішили, що ми цього року нагородимо також найактивніші навчальні заклади, з яких буде найбільше робіт, щоб теж було таке заохочення брати участь. Тобто, окрім оцих 9 призових місць, також ще будуть призи для закладів, які брали участь. Так, для них. Дякую. На вашу думку, чому важливо нині проводити подібні конкурси? Який основний меседж, чому варто не зупиняти подібні конкурси? Ми бачимо, що попри все, попри війну, попри складну ситуацію, наша країна живе, вона розвивається. І потрібно показати дітям, що вони важливі, що їхня творчість важлива, що на них зважають, що вони мають майбутнє саме в цій країні. І як я вже казала, оці діти, які сьогодні малюють космос, вони завтра будуть вчитися на інженерів, на астронавтів, на фізиків. Вони будуть розвивати Україну, відновлювати Україну. Хто зна, про кого з них ми почуємо у новинах світових через 12 років. І, власне, ми хочемо дати їм мотивацію не зупинятися у розвитку, незважаючи ні на що, і показати, що вони потрібні своїй країні. І дійсно, за нашими дітьми майбутнє нашої країни. Їх погляд і бачення важливе. Наостанок, які поради дасте учасникам, як правильно, що правильно треба робити, щоб дійсно бути гідним переможцем?
Мені здається, основна порада не стримувати себе в своїх якихось творчих поривах. Все, що бачить ваша уява, все, що є у вас у фантазіях, воно варте бути того, щоб зображене, воно варте бути того, щоб його побачив світ. І ми дуже цінуємо ці малюнки, тому що через них проявляється дитина і те, як вона бачить наше майбутнє, наш навколишній світ. Тому просто не соромтесь, не стримуйте себе, ми завжди раді приймати ваші чудові роботи. До речі, як саме відбуватиметься нагородження? Це треба буде учасники ж так з різних міст України. Це їм треба буде приїжджати на якусь окрему церемонію чи якось домовлятися заздалегідь про це? Ні, ми повідомимо учасників електронним листом і також у наших соціальних мережах. Тому раджу підписатися на Facebook та Instagram Асоціації Ноосфера. Ми там оголосимо переможців, з ними сконтактують організатори і кожен переможець отримає свій подарунок. Тоді ще раз, будь ласка, зазначте, яка назва конкурсу, як можуть взяти участь дітки і які умови? Отож, в конкурсі «Ноосфера Space Art Challenge» можуть взяти участь діти від 3 до 17 років. Роботи на тему «Моя космічна мрія» приймаються до 28 квітня на сайті Асоціації «Ноосфера». Переможці будуть вибрані у трьох вікових категоріях, і ми їх оголосимо 13 травня. Дякую. До речі, пані Владиславо, чи є у вас якась мрія? Моя мрія, мабуть, така ж, як і мрія мільйонів українців, це мрія про перемогу. І, знаєте, хотілося б, щоб ці космічні мрії, космічні малюнки, щоб ракети, які на них зображені, були для нас тільки про космічні відкриття і польоти до далеких планет, а не про страх і руйнування. Дійсно. Дякуємо вам. Разом рухаємось до перемоги. Ми віримо в щасливе майбутнє наших дітей, нашої країни і в нашу перемогу. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про дитячі космічні мрії. Їх малеча може зобразити на папері та взяти участь у конкурсі. В гостях нашої студії була координаторка проєктів громадської організації Асоціація «Ноосфера» Владислава Жорняк. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.